Впровадження реформи медицини в Тлумецькій ОТГ починали ті, хто не боїться ризикувати. Так про своїх підлеглих говорить керівниця місцевого центру первинної медичної допомоги Оксана Мельник. Якість медичних послуг за 2 роки виросла настільки, що до центру постійно приєднуються все нові населені пункти. Зараз він уже обслуговує 19 400 пацієнтів, а середня платня медиків складає 15 600 гривень. За кошти від Національної служби здоров'я Тлумецький центр закуповує медичне обладнання. За цей час нашої роботи, обслуговуючи 11 фельдшерсько-акушерських пунктів і 1 лікарську амбулаторію маючи, ми зараз вже маємо 3 лікарських амбулаторії, це ті, які в об'єднаній територіальній громаді, і 10 фельдшерсько-акушерських пунктів. Тобто нам вдалося реорганізувати один із ФАПів в амбулаторію. Як тримати в курсі досягнень та провалів учнів їхніх батьків, які за кордоном знають у Ружнятівській громаді? У Хімчинському ліцеї застосовують практику електронних щоденників. Таким чином батьки дізнаються про оцінки своїх чад, а також читають зауваження від вчителів. Електронний щоденник дає можливість батькам, де б вони не були, в будь-якій країні світу, вони щоденно отримують інформацію щодо навчальних здобутків учнів і, звичайно, світлини, коментарі від учителів, і таким чином цей контакт стає тіснішим. У Ланчинській громаді за 2 роки навчилися розвивати інфраструктуру і при цьому економити значні кошти, як от на будівництві мостів через річку Прут. Головний секрет успіху місцевої громади – це будівництво і технічний нагляд власними руками. Завдяки цьому вдалося заощадити сотні тисяч гривень. Якщо його вартість я вам назвав, десь проєктно-кошторисна документація, всі технагляд і так далі, десь біля 900 тисяч, суто проєктно-кошторис на виконання, він складав під 200 тисяч, то ми його збудували за 87 тисяч. Тобто ось простий факт, як можна це зробити, який механізм, звичайно, ми це робили через комунальне господарство. Нагадаємо, станом на сьогодні у Івано-Франківській області функціонують уже 36 об'єднаних територіальних громад. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».